зробили ми сесію у нас, дали нам добро. І ми своїми силами, благодаря всім людям, почали ми робити цю дорогу. Де треба сплошний, там ставимо сплошний асфальт, де треба ямку. Зараз у нас десь до 80 тисяч. Це тільки всі люди, що давали з села там по 500 гривень, по 5 тисяч. Є люди, що давали більше. Дуже страшний стан був. Тут вже проїхати на легкою машині взагалі невозможно. Це у нас центральна тіпаця на Виноградово, на під Виноградово, там ще болі імені. Ще цю дорогу ми почнемо ще дозволі станемо на під Виноградово зробити. Коли останній раз ремонтувалася ця дорога? Нормально, у 6-му році ямковий ремонт. Збираємось далі, скільки є коштів, і далі продовжуємо, поки погода буде. Ну, думаємо, що доробимо до кінця. Приємно ж. Ми молоді, як я, то рішили, організували так дружно, то не дорогу зробити. Дуже добре, бо держава щось допомагала, бо держава, перебачте, на нас нуль уваги, а на інвалідів вообще. Три люди 20 є. А там кого? Там ще більше, до 30 сантиметрів. Тобто ще кілометрів і кілометрів, ну, а що робити? Мусимо робити. Хто нам зробить? Наша організація КП «Агрошляхбуд», вона є підрядником цієї дороги, робиться капітальний ремонт. Ну, це потребується, то буде стояти багато. А скільки було використано матеріалу? Ну, тут пішло вже до 19 машин асфальто-бетонного покриття. Залишилося ще 100 метрів, я думаю, що до понеділка ми то закінчимо.